У цьому відео розповім про те, з якого доходу можна не платити податки відповідно до закону. Щоб розібратися із цим популярним запитанням, рекомендую додивитися відео до кінця. Крім того, ближче до кінця відео розповім про те, що законодавство думає про податок із подарунків. Обов'язково додивіться до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Стаття 165 Податкового кодексу України вичерпним переліком перелічує перелік доходів, з якого можна не платити податок. Насправді цей перелік є досить великим. Наприклад, молоко або солена вода, яка видається працівникам за складні умови праці, не оподатковується. А також не оподатковується премія за участь в конкурсі Петра Яцика. Це все прописано в законі і воно діє. Проте ці винятки поширюються на невелику кількість людей. У цьому відео я хочу розповісти про ті доходи, які стосуються великої кількості людей, і їх можна не оподатковувати взагалі. Почнемо із типових угод продажі автомобіля або продажі будинку. Згідно законодавства, ви маєте право продати об'єкт нерухомості, будинок, квартиру чи земельну ділянку без оподаткування за умови, що ви володієте цією нерухомістю більше ніж 3 роки і в поточному році ви ще не продавали жодного об'єкта нерухомості. Тоді отриманий дохід за продаж не оподатковується. Так само раз в рік без оподаткування ви маєте право продати мотоцикл або, наприклад, автомобіль. Крім того, якщо ви отримали об'єкт нерухомості, землю, будинок чи квартиру у спадщину, ви теж за продаж цього успадкованого майна можете не платити податки. Крім того, державні та соціальні допомоги, державні стипендії та премії, якщо вони виплачуються з державних фондів, теж не оподатковуються. Так само не оподатковується пенсія і стипендія для студентів чи учнів. Типовою виплатою для юридичних осіб, часто і для ФОПів, є надання поворотної фінансової допомоги, наприклад, засновникам чи директору. Власне, ця поворотна фінансова допомога, вона не оподатковується за умови, якщо вона буде повернута протягом 12 календарних місяців назад. Різного роду допомога військовослужбовцям, а також допомога сім'ям військовослужбовців не оподатковується ані податком на дохід, ані військовим збором. До речі, так само і не оподатковується майно, отримане у спадщину в більшості випадків. Проте, якщо спадщина отримується від іноземців або від родичів третього рівня спорідненості, тоді доведеться заплатити податки. Наприклад, якщо ви отримали 1 000 000 гривень від своїх родичів-близьких, то тоді це оподатковувати не потрібно. Але якщо ви отримали у спадщину 1 000 000 від іноземця, то тоді за це доведеться сплатити податок на дохід. Якщо ви ділите спільне сумісне майно подружжя, тоді це майно після поділу теж не буде оподатковуватися. Саме цей процес поділу він не оподатковується. Так само не оподатковуються і аліменти на дитину чи на іншого з подружжя. Дуже важливим є питанням оподаткування державних акцій, облігацій та інших цінних паперів. Дохід, який ви від них отримуєте, не оподатковується. І цим, до речі, пояснюється їх популярність серед інвесторів. Інвестори люблять в них інвестувати, бо за прибуток, який ви з них отримуєте, ви не будете платити ніякого податку. Найбільш популярним питанням, яке є, чи можна не оподатковувати дохід від підприємницької діяльності, стартапу, фрілансу чи самозайнятості іншого роду. Якщо ми говоримо в межах законодавства, то держава описує 4 різні варіації, 4 різні можливості. Самий простіший із цих 4 можливостей – це, звичайно, що є ФОП – фізична особа-підприємець. Якщо ви його зареєструєте, то будете платити досить невелику кількість податків і будете знаходитися в межах законодавчого поля. До речі, про всі податки, які платить ФОП у 2021 році, я вже знімав окреме відео, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Крім цього, є ще 3 нюанси оподаткування. Самий простий, який, в принципі, ніхто ніколи не використовує, але він, тим не менше, є, це мінімальний неоподаткований дохід громадян. Він становить 17 гривень, тобто якщо ваш дохід менше 17 гривень, ви можете його не оподатковувати.
Крім того, потрібно розуміти, що згідно податкового кодексу, податкова не спрямовує жодних заходів впливу чи контролю, якщо ваш податок становить менше, ніж 3060 гривень. Для того, щоб сплатити 3060 гривень, потрібно мати плюс-мінус 20 тисяч гривень доходу. Відповідно, якщо у вас дохід менший, то, скоріш за все, податкова нічого не буде робити, щоб стягнути цей податок. Також є і нюанси по виявленні вашого доходу. Зараз типово цим займається фінансовий моніторинг різних фінансових установ, наприклад, банків або Нової пошти, які моніторять рахунки фізичних осіб і визначають тих, хто не платить податок. Я вже багато розповідав про ці нюанси, які там є ліміти доходу для того, щоб не попасти під їх контроль. Зокрема, на одне із своїх відео, де я розповів про нюанси фінансового моніторингу, залишу посилання в підкастці, щоб ви змогли з ним ознайомитися та бути в курсі всіх цих нюансів по фінансовому моніторингу. Не оподатковуються кошти також і за донорство крові чи інших видів донорства. Тобто, якщо вам заплатили гроші за здану кров, ви з цього податки не платите. Також не оподатковуються кошти, які ви отримали як компенсація за повернутий товар продавцю. Купили неякісний товар, повернули його назад і отримали за це кошти. Ці кошти логічно не оподатковуються. Дуже актуальним та болючим питанням для коментаторів, які залишають цей типовий коментар під кожним відео, де я розказую про податки, є те, чи потрібно бабусі, яка продає самостійно вирощену якусь зелень, овочі, фрукти чи м'ясо, на базарі платити якісь податки і встановити касовий апарат. Насправді, згідно податкового кодексу, якщо ваші землі становлять менше 2 гектарів і ви там самостійно вирощуєте продукти харчування, якісь сільськогосподарські, за це не потрібно платити ніяких податків. Ви можете взяти в сільській раді довідку 3DF, і це буде вашим документом, який дає вам право не платити ніякого податку за реалізацію самостійно вирощених продуктів харчування. Якщо ваш дохід дещо більший і кількість земельної ділянки дещо більша, ви можете, наприклад, зареєструвати ФОПа на першій групі. Таким чином ви будете платити невеликий податок, але ФОП на першій групі може не ставити касового апарату. Також зверніть увагу, що здача чи продаж вторсировини, металобрухту чи зломаних дорогоцінних металів теж не оподатковується жодним із податків. Ну і наостанок про подарунки, як я й обіцяв на початку відео. Якщо вам подарували якусь річ, яка в сукупності вартує менше ніж 25% від мінімальної заробітної плати, то цей подарунок ви маєте право легально не оподатковувати. Наприклад, станом на 2021 рік ці 25% дорівнюють 1500 гривень. Тобто, якщо вам зараз подарували подарунок, який дешевший, ніж 1500 гривень, за це можна не платити податок. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним та корисним. Ви змогли зрозуміти ті найпопулярніші випадки, коли держава дає звільнення від сплати податків за отриманий дохід. Якщо вам потрібні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео, буду радий допомогти. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, я на них відповім в наступному відео в кінці ролика. Також ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступному відео.